Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Екс-ведучий Інтера Андрій Данілевич записав звернення до влади. А чи може бути так, що цей ухилянт, він просто батько, який любить свою дружину, яку не бачив рік, півтора чи два роки з початку війни? Вони йому телефонують щодня, щоночі, вони плачуть. Діти питають його: «Батько, чому ти не з нами? Коли ти приїдеш? Батько, я не можу без тебе. Батько, я сумую». Плаче дружина в трубку і каже, як їй важко. І для них цей чоловік не зрадник, не боягуз, а справжній герой, який готовий потонути в тисі, замерзнути в Карпатах, сісти в тюрму, аби бути з родиною. В той же час журналіст Остап Дроздов публікує наступну думку на власній сторінці у Фейсбук. Ось польська соціологія Grammy Personal серед укрбіженців. Скільки ви ще плануєте лишатися в Польщі? 43%. Ще не вирішив. 19%. Лишаюся назавжди. 15%. Ще на 5 років. 13%. Ще півроку. 10%. Ще рік. Усі 100% відповідей на дірі означають одне: в Україну не вернуся. Іншої опції на горизонті немає. Вже пішов третій рік, як біженці мешкають в країнах Європи. Перші асиміляційні труднощі позаду, доходи і робота налагоджені. Діти у безпеці, комфорті. Хто за два роки ще не вирішив, чи вертатися додому, той уже й не вирішить. Бо кожен день перебування в неспірно безпечнішій країні грає на користь остаточного закорінення. Кожен п'ятий прямо каже про наміри не завжди лишитися. Особливо, хто має хлопців 14-15 років. Усі інші позиції лишуся на 5 років, а може на рік, а може на пів, а може потім подумаю. Це хитромудрі виверти, бо всі часові рамки не мають значення супроти генерального рішення «лишаюся». Вертатися ніхто не буде, щось там потякати пафосно і патріотично себе дурити вже не стоїть питання, куди вертатися, стоїть питання «навіщо?». Тим часом мінус 1 мільярд доларів. На таку суму зменшився обсяг грошових переказів Україну, які по-народному називалися заробітчанськими. Це за підсумками 2023 року, а ще перед тим, у 2022 році, початок повномасштабної війни відмінусував 1,5 мільярда доларів. Фінансові аналітики прогнозують стрімке скорочення грошових переказів від трудових мігрантів надалі, а заробітчанські перекази щороку ж були одним із основних джерел надходження валюти. 2021 рік – 14 мільярдів доларів, 2022 рік – 12,5 мільярдів доларів, 2023 рік – 11,6 мільярдів доларів. Причина банальна і життєва. Заробітчани вивозять за кордон свої сім'ї, люди виїжджають цілими родинами, дивного нічого немає. Має, втім, було б дивно, якби було навпаки. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!